На Закарпатті продовжують знайомитись з людьми, котрі роблять наш край ще кращим. Вчора відзначався День будівельника, тож герой цього дня – Василь Мішко. 52-річний житель Свалявщини. Вже понад 22 роки чоловік працює в сфері будівництва. Розповідає, що хоч і робота важка, та він любить створювати своїми руками щось нове і корисне людям. Зараз пан Василь працює на одному з найважливіших об'єктів на Закарпатті. В межах реалізації в області президентської програми Володимира Зеленського чоловік будує сучасний комплекс в Ужгороді, де зовсім скоро до 30-ї річниці незалежності України встановлять державний прапор.